Допомогти Україні пройти зимові місяці, пережити очікувані удари російських дронів по енергооб'єктам, не допустити блекаутів, зберегти стабільність енергосистеми. Все це обіцяють допомогти зробити у Вашингтоні. Які саме плани, наш спецкор у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко розпитав топ-чиновника Американського міністерства енергетики, який відповідає за взаємодію із Україною. План підтримки енергетики – конкретний, детальний, де буде допомога і у відновленні, і у захисті енергетичної інфраструктури. Це те, чим Штати можуть максимально допомогти цієї зими Україні і українцям. І такий план готується, переконують нас в американському Міненерго. Більше того, кажуть, для урядовців, які опікуються цим напрямком, це не сама лише робота. Для них це особисте. Дякую за запитання, Дмитре. І скажу насамперед, моє серце із нашими друзями та колегами в Україні. І ми бачимо нову хвилю атак цієї зими. Я знаю, що в Україні складні погодні умови, і росіяни намагаються цим скористатися. Торік я неймовірно пишався нашим внеском, тим, що уряд США, працюючи із союзниками, зміг підтримати і українців, і ваших урядовців. Я особисто тоді цим займався. І я, і наша команда витратили тоді багато часу, намагаючись зробити все можливе, щоб підтримати вас у складні часи. І сподіваюся, ми всі продовжимо допомагати, зосередимося на цьому. Ми всі, маю на увазі не тільки Америку, але й підтримку України світом. І минулу складну зиму ви протрималися, так, завдяки хоробрості українців, але ще й через величезну допомогу партнерів. Цієї зими нам всім так само доведеться згуртуватися, але вже подвоїти фокус уваги. Це треба й тому, що українська енергетика частково й досі не змогла відновитися після обстрілів, що сталося минулої зими, і через обґрунтовані побоювання, а їх вже озвучили і українські, і американські чиновники, що Росія має плани куди більш масштабних ударів, ніж ми бачили до цього. Просто збирає сили і вичікує. І тому Київ вже зараз просить підготувати сценарії, як діяти, якщо критична інфраструктура знову стане ціллю, розпланувати, що саме робитимуть партнери, і у першу чергу США. Зараз якраз триває обговорення щодо цього. І у Білому домі, і з нашими колегами з USAID, і з урядом. Ми намагаємося зробити все, що можемо, за допомогою американських державних структур. І водночас, ще й з минулого року почали співпрацю із приватним бізнесом, щоб оперативно доставляти в Україну електрообладнання. Робити це у дуже стислі терміни, у перші ж дні, коли воно тільки буде потрібно. Так, затримка у Конгресі із виділенням українського пакету обмежує можливості американської допомоги. Але, на щастя, вона хоча б не вдарить напряму по проектам із підтримки енергетики. У Міненерго США є окремий бюджет для цього. Більше того, Штати координують зусилля із європейцями. Там теж є бюджети, тобто конгресова пауза не блокує цей напрямок співпраці. Що можу сказати? Президент Байден надзвичайно чітко дав зрозуміти, якою буде наша політика на майбутнє, що зберігатиметься підтримка українського народу. І я це повністю схвалюю і обіцяю, що ми зробимо все, що тільки в силах Міністерства енергетики США, щоб допомогти вам на цьому фронті. Ну, а ця допомога включає не тільки надання зброї для захисту критичної інфраструктури, не тільки обладнання для відновлення енергопідстанцій, які може атакувати Москва, але й цінові обмеження щодо самої Росії. І логіка тут проста. Зменшуючи заробітки Кремля від продажу нафти і енергоносіїв в цілому, Штати не дають Москві сформувати фінансові резерви для закупівлі чи виготовлення тих самих дронів, які потім полетять в Україну. Урізають можливості РФ закупити щось в Ірані та десь ще у світі, фактично не дозволяють використовувати енергетику як зброю. Пам'ятаєте, коли Росія спробувала дестабілізувати світові енергетичні ринки? Ми відчули це. Країни по всьому світу це відчули, і чим бідніші держави, тим сильнішим був ефект. Таким чином, обмеження ціни для Росії – це ще й механізм, який стримує ціни, робить енергоресурси доступнішими для людей, але так, водночас і зменшує прибутки Кремля. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».